Освіта не просто соціальна сфера, а фундамент економічного розвитку та національної безпеки. У сучасному світі, де знання і навички стають головною валютою, країни, які інвестують в освіту, отримують стратегічну перевагу. Саме через школу формуються ті, хто завтра буде програмувати нові технології, лікувати, будувати, управляти. Усі дослідження із проблем бідності зводяться до одного спільного висновку: доступ до якісної шкільної освіти є ключовим фактором зниження бідності у суспільстві. Але весь цей процес починається з учителя, першого, хто запускає механізм росту людського капіталу. Якщо вчитель злиденний і виснажений, то й держава, яку він допомагає виховати, буде слабкою. Сьогодні українські вчителі не просто недооцінені, вони системно недофінансовані, перевантажені і демотивовані. Молодь уникає педагогічних спеціальностей, бо це шлях у бідність. Кваліфіковані фахівці мігрують і фізично, і професійно, йдуть у репетиторство, в ІТ, у приватні школи. Діти дедалі частіше вчаться для ЗНО, НМТ, а не для розуміння. А суспільство звикає, що хороший вчитель – це самопожертва за копійки. Це стратегічна помилка, яка вже зараз б'є по конкурентноспроможності України, а в майбутньому і по виживанню. Бо не може бути сильною країна, де вчитель стоїть у черзі за соціальною допомогою, а не формує еліту. Не буде прориву, якщо освітянин отримує менше за охоронця у торговому центрі або збирача полуниці за кордоном. Тому час перестати вдавати, що проблеми не існує. Вчителі нижче броди. Це не просто криза гаманця, це криза майбутнього. Поговоримо про зарплати. Базова педагогічна ставка. Тарифний розряд без надбавок. Станом на лютий 25-го. Це близько 7270 гривень. У практиці її доводять до 8 тисяч для молодих вчителів без стажу, щоб відповідати мінімуму зарплати. Оклад учителя в Україні 2024 року – це лише верхівка айсберга, що ховає під собою цілу систему складних і часто непрозорих нарахувань. За даними єдиної тарифної сітки, голі оклади без урахування надбавок і доплат виглядають наступним чином. Учитель без категорії отримує від 5815 до 6294 гривень. Із другою категорією – 6773 гривні. Із першою категорією – 7253 гривні. Із вищою категорією – 7732 гривні. Попри це, в умовах зростання прожиткового мінімуму фактична зарплата не може бути меншою за 8 тисяч гривень. І навіть це без врахування податків. У результаті реальна мінімальна зарплата вчителя, що включає обов'язкові надбавки за престижність, стаж, керівництво, перевірку зошитів, стартує приблизно від 9-9,5 тисяч гривень. Якщо звернутися до даних Міністерства освіти і науки за 2024 рік, ситуація виглядає так. Усі наведені суми до оподаткування. Молодий вчитель у середньому отримує 10 789 гривень, друга категорія – 13 311 гривень, перша категорія – 14 255 гривень і вища категорія – 15 196 гривень. Проте різні джерела наводять і дещо інші цифри. За альтернативними оцінками, перша категорія – це приблизно 12 906 гривень, вища категорія – 13 759 гривень, молодий спеціаліст – 10 574 гривні, а мінімальний оклад за стандартним навантаженням – близько 9 тисяч гривень. Такі розбіжності у даних пояснюються відмінностями між громадами, кількістю годин навантаження, системою преміювання та доплат, а також тим, що деякі зарплатні коефіцієнти встановлюються місцевими органами самоврядування. Висновок простий. Зарплата вчителя в Україні сильно залежить від умов праці, регіону та управлінської волі місцевих рад, а не лише від категорії чи фаху. І хоча суми в офіційних звітах виглядають не так уже й погано, на практиці більшість освітян балансують на межі виживання, поки суспільство очікує від них роботи на рівні європейських колег.
Із 1 січня 2025 року в Україні запроваджено надбавку для педагогів у розмірі 1300 гривень. Після оподаткування це 1000 гривень. За роботу в умовах воєнного стану. Від 1 вересня 2025 року ця сума збільшиться вдвічі – до 2600 гривень, ну а після оподаткування це буде 2000 гривень. Ця доплата стала частиною спроби держави частково компенсувати ті труднощі, з якими щоденно стикаються українські вчителі. Постійна тривожність, змішані формати навчання, онлайн і офлайн, загроза безпеці, технічні обмеження і брак елементарної стабільності. Утім, навіть із надбавками ситуація із зарплатами вчителів далека від задовільної. За оцінками порталу «Освіторія», середня заробітна плата освітян у 2025 році становить орієнтовно 13 тисяч гривень на місяць. Для вчителів першої категорії цей показник зростає до 13 тисяч 906 гривень, а для вищої категорії до 14 тисяч 759 гривень. У середньому ж, враховуючи категорії, стаж, надбавки та навчальні виплати, зарплатний діапазон коливається між 13 і 14 тисячами 200 гривнями на місяць. У державному бюджеті 2025 року закладено 103,2 мільярди гривень освітньої субвенції, із яких 12 мільярдів гривень виділено саме на доплати вчителям. Компонентами остаточної суми нарахування виступають також надбавки за педагогічний стаж, за престижність праці, за класне керівництво, перевірку зошитів, а також премії, які залежать від бюджету конкретної громади. Попри це, зарплата молодого вчителя в Україні досі залишається низькою. Навіть з усіма доплатами вона коливається на рівні від 9 до 11 тисяч гривень після оподаткування. Тоді як чиста середня зарплата по країні у 2025 році, за даними Держстату, перевищує 18 тисяч гривень. Таким чином, фінансова прірва між учителем і середнім працівником лише поглиблюється, демотивуючи молодь і загострюючи кадрову кризу в освіті. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Без сумніву, бідність вчителя – це не індивідуальна трагедія, а системна помилка. Чи справедливо це з огляду на навантаження і відповідальність, яку несуть педагоги? По-перше, вчитель не просто викладає. Він або ж вона виконує десятки непрямих обов'язків. Перевірка зошитів та дистанційних завдань. Підготовка матеріалів, підготовка та участь у методичних радах, конференціях, комунікація з батьками, супровід дітей у бомбосховища, чергування під час повітряних тривог, ведення документації. Майже 90% опитаних педагогів в Україні назвали це частиною своєї щоденної роботи, без відповідної компенсації. Згідно із дослідженням служби освітнього омбудсмена та Центру просвіту, якому взяли участь 395 педагогів із 9 областей України, майже 98% працюють в очному форматі. Але більшість щодня виконують значний обсяг роботи, не передбачений посадовою інструкцією. По-друге, пандемія і війна збільшили робоче навантаження. Сьогодні багато вчителів працюють одночасно для очної та онлайн-аудиторії, охоплюючи сотні дітей, і це часто в умовах нестабільності, фізичної загрози та емоційного виснаження. Більш критично про ситуацію свідчить дослідження аналітичного центру університету Грінченка щодо роботи вчителів у Києві в умовах воєнного стану. У ньому відзначається, що працювати у змішаному режимі, тобто одночасно викладати і офлайн, і онлайн, стало у 6 разів складніше, ніж до повномасштабної війни. А 46% педагогів у столиці регулярно витрачають на це більше часу, ніж передбачено нормами.
Третє – це світова картина. Організація економічного співробітництва та розвитку констатує, що у більшості країн вчителі отримують менше за фахівців з аналогічною освітою та відповідальністю. У середньому лише 39% вчителів по світу задоволені зарплатами. 64% вважають підвищення оплати одним із головних заходів покращення професії. За рейтингом вчителів України «Кадровий потенціал», проведеним громадською організацією «Освіторія» та агенцією «Фама», на основі опитування понад 10 тисяч учителів і студентів, лише 12% педагогів задоволені рівнем своєї зарплати, а 88% вважають її недостатньою. Крім того, 80% педагогів вважають, що суспільство не цінує їхню працю. Показник, який чітко демонструє глибокий дефіцит визнання у професії. Щодо подальшого розвитку ситуації, дослідження виявило, що лише 47% педагогів загалом задоволені своєю роботою. Причиною цього користуються такі демотиватори, як низька зарплата, велике навантаження та надмірна бюрократія. Як результат, 79% педагогів планують залишатися у професії найближчі 2 роки, однак до 2030 року готові лишитися лише 58%, що веде до прогнозованого дефіциту у мінімум 108 тисяч вчителів. Згідно із дослідженням, високі навантаження в українських педагогів, зокрема викладачів англійської мови, призводять до розвитку професійного вигорання, яке проявляється у вигляді емоційного виснаження, деперсоналізації та зниження відчуття професійної результативності. У статті «Професійне вигорання педагогів в умовах дистанційного навчання» автори Сидоренко та Шевчук зазначають, що більшість опитуваних вчителів демонструють середні та високі показники професійного вигорання, що виявляються у таких ознаках, як емоційне виснаження, деперсоналізація, тобто відчуження від самого себе, та професійна редукція, тобто прагнення витрачати якомога менше часу на роботу та виконання професійних обов'язків. Серед домінуючих емоційних бар'єрів вчителів – негнучкість, невиразність емоцій та неадекватність, нездатність керувати емоціями. За результатами авторської анкети встановлено, що у 75% опитаних вчителів дистанційне навчання викликає втому і роздратування. 10% респондентів ставиться до цієї форми навчання нейтрально, і 15% опитаних вчителів схвалюють дистанційну форму навчання. Аналіз анкетних даних також вказує на труднощі з боку вчителів у встановленні емоційного контакту з учнями, проблеми професійної самореалізації. Тобто вчитель стоїть перед величезним системним протиріччям. Його або ж її функції розширилися – методичні, комунікація з батьками, технічні, емоційні, соціально-психологічні, але ж його зарплата залишається на межі виживання, часто навіть нижче за середню по країні, попри відповідальність і навантаження. Це не дилема окремої родини, це провал державної політики. Система освіти платить своїм ключовим елементам мінімальні ставки, навіть коли обсяг і складність роботи критично зростають. Щоб зрозуміти справжню ціну праці українського вчителя, варто подивитися, як цю ж працю оцінюють в інших державах. У багатьох країнах Європи та світу освіта – це не соціальна стаття витрат, а стратегічна інвестиція. США у середньому американські вчителі отримують 48 899 доларів на рік для початківців і 68 324 долари на рік для вчителів середньої школи. Тут і далі по іншим країнам суми вказані до оподаткування, залежно від досвіду та рівня школи. Середня базова зарплата вчителя у системі K-12. Система K-12 – це американська модель шкільної освіти, яка охоплює усі роки навчання дитини від дитячого садка до завершення середньої школи. І вона складає приблизно 62 870 доларів на рік. Канада. Вчителі початкових шкіл у Канаді стартують із зарплати близько 40 500 доларів, а досвідчені вчителі отримують до 95 600 доларів на рік, залежно від провінції. Найвищі зарплати вчителів у Альберті. Зарплати суттєво зростають із набуттям досвіду. У середньому по Канаді вчителі заробляють приблизно від 55 тисяч доларів до 70 тисяч доларів США на рік.
Естонія. Згідно із Організацією економічного співробітництва та розвитку, зарплата вчителів середньої школи становить 37 506 доларів. Польща. Середня зарплата вчителя державної школи – 32 900 доларів на рік. У 2024 році було останнє підвищення окладів вчителям на 30%. У країнах-членах Організації економічного співробітництва та розвитку у середньому вчителі початкової школи заробляють 49 817 доларів на рік, а після 15 років досвіду – 60 803 долари на рік. У 2025 році середня зарплата українського вчителя з урахуванням усіх доплат становить від 13 тисяч до 14 200 гривень на місяць. У річному вимірі це нижчий рівень – це близько 156 тисяч гривень або 3,7 тисяч долара на рік. Вищий рівень – це близько 170 400 гривень або понад 4 тисячі доларів на рік. У країнах Організації економічного співробітництва та розвитку середня зарплата на рік у 2025 році складає 58 тисяч доларів на рік. Тобто вчителі з досвідом отримують трохи вище, ніж середня. В Україні ж досвідчені вчителі вищого рівня отримують на 21% менше, ніж в середньому по країні. Це яскраво демонструє, що українська система освіти перебуває в умовах глибокого недофінансування. Держава платить значно менше за те, що потребує: висока якість навчання, стабільні кадри, розвиток людського капіталу. А тепер варто розібрати, скільки років треба відпрацювати вчителю в різних країнах, щоб отримати найвищу зарплату, або який стаж треба мати. Канада. У середньому вчителі досягають максимальної ставки через 10 років стажу, за винятком деяких провінцій. Топ-ставка – 89 800 канадських доларів на рік. США. За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, середня зарплата вчителя з 15 роками стажу становить 53 456 доларів США на рік, що на 65% більше, ніж стартова ставка. Статутна вершина зарплат досягається приблизно через 25 років стажу. Естонія. У країнах Балтії, включно з Естонією, за перші 15 років кар'єри фактична зарплата зростає зі стартових 30 183 доларів до 37 506 доларів США у середньому для вчителів середньої школи і досягає максимуму приблизно через 15-20 років стажу. Польща. За даними мережі Euridice, у Польщі стартова зарплата вчителя може зростати на 63% протягом перших 15 років служби, а досягти максимальної ставки приблизно через 20 років кар'єри. Згідно із щорічним звітом Організації економічного співробітництва та розвитку, у країнах-членах середня зарплата вчителів після 15 років досвіду на 36% вища за стартову, а до 25 років стажу приблизно на 65%, навіть до 71% понад стартовий рівень. Тобто вершина зарплати досягається приблизно після 25 років. В Україні максимальна зарплата вчителя досягається після 20 плюс років стажу, але лише за умови наявності усіх надбавок за стаж, за категорію, за престижність, за класне керівництво тощо. Навіть тоді вона рідко перевищує суму від 18 до 20 тисяч гривень на місяць та від 5 до 6 тисяч доларів США на рік. Це значно менше за ставки у країнах Організації економічного співробітництва та розвитку. І шлях до максимуму складний, непрозорий та залежить не від автоматичної індексації, а від ручного призначення доплат і рішень керівництва. Щоб повноцінно оцінити рівень підтримки вчителів у різних країнах, крім зарплати, важливо враховувати робоче навантаження. Скільки годин у тиждень фактично проводять уроки та реальну оплату за кожну годину контактної роботи. Це дозволяє побачити, наскільки ефективно, цілеспрямовано держава інвестує в педагогів. Організація економічного співробітництва та розвитку визначає контактні години як години, фактично проведені у класі з учнями. Це
цей показник важливий для оцінки співвідношення оплати до фактичного навантаження. Для учнів у країнах Організації економічного співробітництва та розвитку середня кількість обов'язкових навчальних годин у середній школі 916 на рік, що збігається із ініційованим навантаженням вчителя, орієнтовно у 700-900 годин. У США контактних годин близько 994 на рік, або ж 19-20 годин на тиждень. Таким чином, вартість на годину для вчителя-початківця $49, а для досвідченого $68. У канадійських вчителів на рік від 743 до 796 годин. Тут окремо йде Альберта, у якій 905, але там і оплата вища. Таким чином, середньостатистичний вчитель отримує $73-74 за урок. Але нагадаємо, що в Канаді складна сітка оплати вчителя, яка залежить від кількості відпрацьованих років, регіону та кваліфікації. У Польщі на вчителя приходиться 684 контактних годин, або 18 на тиждень. Виходить $48 оплати за контактну годину. В Естонії фактично навантаження на вчителя 756-864 години на рік, або 22-24 на тиждень. Таким чином, оплата в межах $50. Що ж в Україні? Формально ставка вчителя 18 годин занять у класі на тиждень, встановлена тарифною сіткою. На практиці через низькі оклади педагоги часто беруть 1,5, а то й 2 ставки, тобто викладають від 30 до 40 уроків на тиждень. Це підтверджено дослідженнями CEDOS, де вчителі повідомляють про 50-годинний тиждень, уроки, підготовка, батьківські чати та адміністративні функції. Українські вчителі працюють вдвічі більше, ніж формально належить, тобто 40 годин на тиждень, але заробляють усього близько $2,5–3,5 за годину уроку. Це розрахунок уже після оподаткування. Це найнижчий показник серед порівняних країн, що свідчить про критичний розрив між активністю педагогів і реальною фінансовою мотивацією. Щоб отримати хоч якісь 15-20 тисяч гривень, учитель мусить брати 1,5–2 ставки. Це призводить до вигорання, зниження якості навчання та демотивації кадрів. За ті самі витрати держава отримує виснаженого працівника, а не продуктивного. В Україні велика частка витрат йде на інфраструктуру. В Україні надмірно велика мережа шкіл із малою кількістю учнів, особливо в селах. Часто від 40 до 50% шкільного бюджету йде на опалення, охорону, транспорт, адміністрацію, а не на зарплату педагогів. Кількість педагогів і учнів не оптимізована. Маємо багато ставок, які частково зайві або розподілені нераціонально. Наприклад, на курсі «Економіка» освітнього проєкту «Змінотворців», де одним із викладачів є продюсер каналу «Ціна держави» Микола Малуха, один із учнів розповідав, як в їхній сільській школі економіку викладав учитель із трудового навчання. Звісно, можна посміятись і покрутити пальцем біля скроні, але цьому є своє пояснення. Малокомплектна школа із браком вчителів, де людям треба, як кажуть, добирати години, щоб збільшити свою зарплату. Про це ми докладно говорили у попередньому відео. Чому українські школи та учні слабкі і як це виправити? Що саме робити із цими школами? Сьогодні в Україні дедалі рідше молодь обирає шлях вчителя. І що гірше, навіть ті, хто його обрав, часто залишають педагогіку уже на старті. Причини – низька оплата праці, виснажливе навантаження, відсутність поваги як на рівні державної політики, так і на рівні суспільства та моральне вигорання. Університети фіксують рекордно низьку кількість абітурієнтів на педагогічні спеціальності. А серед випускників педвишів лише меншість справді йдуть працювати за фахом. І ще менше залишаються в школі більше, ніж на кілька років. Це створює замкнене коло. Старіння кадрів, зростання навантаження на тих, хто залишився, і падіння якості освіти в масштабах країни. Без якісного і мотивованого вчителя жодні реформи, програми чи цифровізація не матимуть сенсу.
В умовах повномасштабної війни та демографічного спаду педагогічні виші України зіштовхуються з гострою кадровою кризою, більшою, ніж коли-небудь. І якщо раніше професію вчителя обирали майже автоматично, то тепер лише незначна частина молоді подає документи на педагогічні спеціальності. І навіть серед зарахованих частка мотивованих до навчання помітно падає. У 2023 році середній бал НМТ для вступу на бюджетне місце педагогічних спеціальностей склав 152, причому на середню освіту 152,8, на спеціальна освіта 151,2, початкова 150,1 і дошкільна освіта 146,2, найнижчий у фізкультурі 131,8. А у 2024 році середній конкурсний бал впав до 140 у порівнянні із 180 балами на престижні спеціальності – журналістика, право, фінанси. Близько 15% студентів обрали педагогічну спеціальність через легкість отримання бюджетного місця, 5% – випадково, ще 4% – через відсутність інших варіантів. У багатьох випадках спеціальність була не в переліку пріоритетів. Подавали, аби використати держзамовлення, а не за покликанням. Попри те, що кількість студентів на педагогічних спеціальностях останніми роками формально зросла, передусім унаслідок бюджетних місць та державних програм підтримки, загальна кількість абітурієнтів, які свідомо обирають педагогічну освіту, стрімко скорочується. Цей парадокс легко пояснити. Середній конкурсний бал вступників на педагогічні напрями стабільно знижується до рівня 140-152 балів, що вказує на зменшення якості підготовки абітурієнтів та низьку конкуренцію. Педагогіка для значної частини молоді – це запасний варіант, до якого звертаються у разі відмови на інші спеціальності. Ця тенденція формує глибоку кризу в системі освіти. Мотивованих і кваліфікованих майбутніх вчителів стає дедалі менше. У післявоєнний період, коли суспільству доведеться відбудовувати школу як інституцію, як спільноту, відсутність свідомо підготовлених кадрів може стати системною катастрофою для всієї країни. За результатами численних досліджень, соціальних опитувань, інтерв'ю та медіа можна виділити ключові бар'єри, через які молоді спеціалісти не обирають школу. Низька зарплата та відсутність грошової мотивації – це топ-причина, яку постійно підкреслюють освітяни. Як зауважує популярний вчитель Руслан Циганков, молодь не хоче йти вчителювати через низькі зарплати і не має мотивації залишатися у школі. Надмірна кількість бюрократії та навантаження, які часто перевищують навчальні години. Все це змушує молодих педагогів швидко вигорати. Як зазначає Ольга Яблонська, педагогиня однієї зі шкіл у Києві, потрібно мати чоловіка, який оплачуватиме твоє хобі, маючи на увазі низьку оплату. Низький престиж професії, 80% вчителів незадоволені рівнем поваги, а середній вік педагогів – 45-46 років, при тому лише 5% молодші 25 років. У період із 2018 по 2024 із професії пішли понад 15 тисяч молодих фахівців. За період із 2020 по 2025 загальна кількість українських педагогів скоротилася приблизно на 12%, тобто близько 40 тисяч вчителів пішло з професії. Понад 30% у передпенсійному або пенсійному віці, що створює загрозу глибокої кадрової нестачі найближчим часом. Віковий розрив часто є причиною поганого ставлення до молодих вчителів із боку старших колег. Нерідко їх не приймають у колективі, не підтримують, що і ще більше демотивує продовжувати роботу. Як результат, понад 40% вчителів планують залишити професію до 2030 року. У дослідженні «Нова українська школа» за участі понад 1000 молодих педагогів і студентів виявлено, що ключові демотиватори – це низька зарплата, виснаження, відсутність підтримки та бюрократія. «Мені не вистачить нервів та характеру давати раду новому поколінню дітей», пише користувачка на Reddit, яка планувала стати вчителем, але змінила думку, спостерігаючи реалії школи. Працювала 2 роки і пішла через постійний стрес і відсутність мотивації та зарплати. Це рефлексія вчительки, яка публічно виклала свій досвід на Reddit.
Після 20 років роботи вчителем звільнився. Ситуація стала занадто токсичною. Насолоджуюсь відпочинком. Ділиться на Reddit один із педагогів. Я працюю в маленькій сільській школі. Я планував іти працювати в школу ще під час бакалаврату, але більшість одногрупників казали, що це не найкращий вибір. Це студент, який таки обрав школу, але з великою осторогою і скепсисом щодо професії. І з кожним роком освітян стає менше, якість освіти нижча. Після початку повномасштабного вторгнення багато українських педагогів змушені були розірвати зв'язки зі своєю професією в Україні через безпеку, вимушену евакуацію або пошук кращих умов роботи за кордоном. Центрально-східноєвропейські країни, такі як Польща, Чехія чи Словаччина, стали для них логічними напрямками. За даними Міністерства освіти та науки України, до 2022 року з України виїхало близько 30 тисяч вчителів. Станом на 2024-2025 навчальний рік в Україні у закладах загальної середньої освіти працюють 349 тисяч 698 вчителів, це без урахування сумісників. За кордоном перебувають 5410 педагогів, з яких 4393 працюють дистанційно і 261 перебувають у простої. Частина педагогів повернулася в Україну, але значна частина залишилась працювати за межами країни до відновлення безпеки, і не факт, що вони повернуться в Україну. У грудні 2022-го Go Global провів опитування. 54% українських вчителів відчувають ознаки професійного вигорання, а 75% школярів мають ознаки стресу. Дослідження в PubMed виявило, що понад 61% вчителів оцінюють своє психоемоційне здоров'я як нестабільне. 53% мають ознаки психічного дискомфорту, а перепрацювання і високе навантаження корелюють із погіршенням стану. Понад половина українських вчителів перебувають у стані хронічної виснаженості, потребують психологічної підтримки і вже сьогодні працюють із ризиком професійного емоційного зриву. Українські вчителі тут не є унікальними. Глобальне дослідження, що охопило 256 896 вчителів із 22 країн, показав, що майже 63% переживають стрес, понад 36% тривогу і близько 60% депресію. У США 62% вчителів відчувають щоденний стрес, 75% не можуть вимкнутися від роботи вдома. У Канаді серед вчителів середньої школи 76% страждають від емоційного виснаження, 23% мають деперсоналізацію, 30% – зниження ефективності. Водночас, на відміну від педагогів у країнах ЄС чи Північної Америки, які також стикаються із професійним вигоранням, українські вчителі переживають ці самі кризові стани за менші гроші. Це додає відчуття безвиході, знижує престиж професії та посилює відтік кадрів. Без системної програми підтримки ментального здоров'я, підвищення зарплати і зменшення навантажень професійна криза педагогів лише поглиблюватиметься. Людський капітал – це капітал не у вигляді грошей чи будівель, а у вигляді вміння, розуму і здоров'я людей, які працюють і створюють додану вартість в економіці. Організація економічного співробітництва та розвитку наголошує, що якість людського капіталу формується через інвестиції в освіту та якість викладання. Це прямо пов'язано із продуктивністю економіки, зниженням рівня бідності в країні. Підвищення якості освіти приносить більші економічні вигоди, ніж подібне покращення продуктового ринку. Наприклад, поліпшення залучення дітей у дошкільній освіті може призвести до зростання продуктивності праці на 0,6 або ж навіть на 3% у довгостроковій перспективі. А підвищення якості педагогів, наприклад, збільшення частини вчителів із магістерськими ступенями, може дати до 1,8% продуктивності праці. Поліпшення результатів учнів може підняти продуктивність країни так само сильно, як реформа ринку праці чи регуляції.
За даними World Bank Human Capital Index, індекс людського капіталу, дитина, що народилася в Україні у 2020 році, може досягти лише близько 63% продуктивності дорослої людини у повному здоров'ї та освіті. Це менше, ніж у середньому по Європі і Центральній Азії. Там показник близько 75%. Інвестиції в людський капітал в Україні складають лише 34% національного багатства, тоді як у Європі і Центральній Азії це близько 62%. У світі ж середній показник – це близько 64%. Виникає логічний ланцюжок. Падає якість знань, падає продуктивність праці, втрачається конкурентноздатність економіки. За результатами PISA 2022, це програма міжнародного оцінювання учнів, українські учні показали значне зниження навичок. Мінус 12 балів з математичної грамотності від 2018 року, мінус 19 балів у природничих дисциплінах і мінус 38 балів у читанні. І відставання від середнього рівня країн Організації економічного співробітництва та розвитку на 1, а то й 2,5 роки навчання. Україна продемонструвала одне із найгірших падінь у Європі через поєднання пандемії та війни. Інші країни теж зазнали втрат, проте у нас вони були найбільш критичними порівняно із сусідами. Робота Організації економічного співробітництва та розвитку показала, що середній рівень результатів PISA, тобто якість освіти, має у 3-4 рази більший вплив на продуктивність, ніж просто тривалість навчання. Згідно із моделюванням організацій, покращення PISA, наприклад, із рівня середнього до рівня топ-3, тобто Естонія, Фінляндія та інші країни, може додати від 3,5 до понад 4% до довгострокової продуктивності. Згідно з оцінками, через погіршення людського капіталу внаслідок війни та втрат у знаннях, загальна факторна продуктивність в Україні у 2035 році може впасти на приблизно 7% від потенційного рівня. Така втрата означатиме, що навіть після відновлення базових інфраструктурних показників економіка матиме значно меншу ефективність, що знижує рівень доходів на душу населення та інвестиційну привабливість. Такий ланцюжок чітко демонструє, освіта – це ключовий інструмент національної економічної сили, а не просто соціальна послуга. Коли педагог працює в умовах низької зарплати, постійного вторинного навантаження і розриву з академічною та професійною екосистемою, він не може виконувати роль наставника, провідника змін, інтелектуального лідера. У такій ситуації виживання стає ключовим сценарієм, а про творчість і розвиток просто нема ресурсу. Дослідження Юніс Хан, що опубліковано у Labor Studies Journal, встановило важливий зв'язок. У системах із низькою оплатою більш кваліфіковані педагоги часто переходять до високооплачуваних професій поза школою, тоді як наявна низька оплата приваблює кандидатів, які мають менше інших варіантів. Такий негативний добір значно знижує загальну якість викладацького складу. Це прямий фактор погіршення результатів учнів і падіння освітніх стандартів. Дані negativestress.com узагальнюють, що низька зарплата знижує мораль вчителів, що прямо впливає на успішність учнів. При високому моральному стані результативність навчання зростає до плюс 10%, а в школах із високим моральним станом вчителів на 30% менше учнів має проблеми з поведінкою. Інше дослідження американських шкіл показало, що в округах США ті школи, де зарплати вчителів були вищими, показують вищі результати із математики та англійської, а також зменшують освітні розриви між різними соціально-економічними групами. Розглянемо приклади країн, яким вдалося зробити професію вчителя конкурентною, бажаною і стратегічно важливою, не декларативно, а через реальні кроки та ресурси.
Естонія – різке підвищення зарплати і цифровізація освіти. Як результат, відтік молоді припинився. Між 2011 і 2023 роками заробітна плата вчителів у державних школах зросла вдвічі. Середній вчитель у 2022 році вже заробляв на 2% більше, ніж середня зарплата по країні. А у 2023 році ця різниця зросла до 13%. У планах уряду за підсумками 2025 року забезпечити середню зарплату вчителя на 20% більше, ніж середня оплата праці в Естонії. У рамках стратегічного плану Education Sector Development Plan 2021-35 років Естонія запровадила 4-ступеневу кар'єрну модель – Junior, Teacher, Senior, Master з коефіцієнтами зарплат від 1,0 до 1,3, де стартовий оклад нового вчителя із магістерським ступенем заплановано на рівні 1820 євро на місяць. Докладніше про діджиталізацію освіти ми розповіли у відео «Естонія – переможець корупції і найбагатша країна пост-СРСР». Завдяки поєднанню конкурентної зарплати, кар'єрних перспектив і цифрової підтримки Естонія змогла стабілізувати набір молодих кадрів, знизити відтік із професії навіть за високого навантаження, покращити престиж професії. У порівнянні з іншими магістерськими спеціальностями вчителювання стало більш привабливим варіантом. Утримати молодих фахівців у школах довше, зберігши знання та якість викладання. У Польщі існує 4 рівні професійного росту за учительською хартією, які визначають зарплатний рівень. Вчитель-стажер, вчитель на умовах строкового договору, вчитель на постійній посаді і атестований вчитель найвищої категорії. Зарплата зростає щороку служби до плюс 20% за 20 років досвіду, а для найвищого рівня і ще понад 60% початкового окладу. Із 2020 року запроваджено мотиваційну надбавку для тих, хто отримав оцінку «високий професійний стандарт». Становить до декількох сотень злотих щомісяця. Додатково діють надбавки за важкі умови праці, за роботу у сільській місцевості чи малих містах, за інші функційні обов'язки. Через стрімке зростання інфляції у період із 2022 по 2023 роки влада ввела так звані регіональні надбавки від 30 до 145 євро на місяць, що покривають відмінності вартості життя між регіонами. З 2017 року професійне зростання стало обов'язковим. Педагоги проходять атестацію, мають індивідуальні плани розвитку. А для переходу на вищі ступені потрібно скласти іспит перед кваліфікаційною комісією. Чітка система стимулює молодих вчителів до розвитку, проходження сертифікації і досягнення статусу Chartered Teacher або навіть професора освіти, почесного звання для найкращих. Поступове підвищення зарплат – плюс 36% із 2016 по 2022 роки, мотиваційні надбавки та стимульні правила утримання кадрів. Протести педагогів у 2019 і 2023 роках із вимогою реформ підштовхнули політиків до узаконення регулярних підвищень та стимулів. На жаль, українські вчителі не влаштовують ані протестів, ані страйків, щоб керівники держави звернули на їхні проблеми увагу. У Фінляндії кандидати на педагогічні магістерські програми проходять дуже строгий відбір. Лише 10-11% вступників приймають на навчання для вчителів початкової школи. Тоді як на програмах для старшої школи, в залежності від спеціальності, вступає до 40% абітурієнтів. Наприклад, у 2013 році із 12 493 заяв до програми підготовки вчителів початкової школи було зараховано лише 886 осіб, тобто близько 7%. Цей відбір охоплює не тільки академічні результати, а й тестування на педагогічний потенціал, критичне мислення, мотивацію та соціальні навички. Педагогічна професія вважається у Фінляндії однією з найвищих за соціальним статусом. Приблизно 60% вчителів погоджуються, що бути вчителем – це високо цінується соціумом, порівняно із лише 26% у середньому по країнам Організації економічного співробітництва
мистецтва та розвитку. Фінські вчителі – академічно підготовлені фахівці з магістерським ступенем, виконують роль освітян-інтелектуалів і мають значну автономію у робочому процесі. Реформа 1971 року перевела викладацьку освіту до університетів, а 1979 року ввела вимогу магістерської кваліфікації для всіх шкільних вчителів – 5-7 років навчання. Новітність ініціативи Vision for Teacher Education 2050 полягає у впровадженні наукової підготовки, неперервного розвитку та автономії для вчителів, а також синергії університетів зі школами. Професійний розвиток, супервізія, автономія у виборі методики оцінювання – це ключові елементи сучасної системи. Докладніше про реформу шкільної системи у Фінляндії дивіться у нашому відео «Найуспішніша шкільна реформа у світі». Стаття 78 Закону України про освіту прямо говорить: держава забезпечує асигнування на освіту у розмірі не менше, ніж 7% валового внутрішнього продукту за рахунок коштів державного, місцевих бюджетів та інших джерел фінансування, не заборонених законодавством. Як же у нас відбувається на практиці? В останньому році до повномасштабного вторгнення цей показник складав 5,74, а у 2022 році витрати на освіту складали 5,93% ВВП. У порівнянні з іншими країнами це непогані результати. У сусідній Польщі 5,6%, в Естонії 5,7%. Хоча може бути і більше, як у Фінляндії та Швеції – 6% і 7% відповідно. Але вже у 2024 році фінансування у відношенні до номінального ВВП у гривнях впало до 4,5%, хоча у грошовому еквіваленті воно незначно зросло. І тут ми покажемо графік, який часто любимо постити у нашому телеграм-каналі та фейсбук-сторінці. Підписуйтесь. Видатки на освіту у 2021 році – це 324 мільярди гривень, а у 2024 році – 348,4 мільярди гривень. Тобто зростання фінансування за 3 роки лише на 24,5 мільярди гривень. Видатки на Пенсійний фонд України у 2021 – 520 мільярдів гривень, у 2024 – 821,5 мільярд. Тобто на 301,5 мільярд гривень. Фактично, як річний бюджет на всю освіту. Цього року, за прогнозами, видатки Пенсійного фонду України зростуть до 906 мільярдів гривень. А наступного року можна припустити, що вони перетнуть психологічну позначку в 1 трильйон гривень. Згідно з даними Державної служби статистики, освіта серед топ-3 найменш оплачуваних галузей. Зарплата освітян на 31% менша за середню по країні. Згідно зі звітом Національного банку України, освіта та мистецтво – це 2 галузі, в яких відбулось зниження реальної зарплати у 3-му кварталі 2024 року порівняно із 3-м кварталом довоєнного 2021 року. В освіті найгірша ситуація. Реальні доходи освітян впали на 14%. Це при тому, що загалом по країні відбулося зростання реальних доходів на 7,2% під час повномасштабної війни. Як сказано у Біблії, де скарб ваш, там буде і серце ваше. Ми бачимо, що освіта і вчителі, зокрема, не є пріоритетом для влади. Проте вони не забувають щороку робити індексації пенсій, бо і ця категорія виборців важливіша із погляду електоральних перспектив. Політичне керівництво країни, як і всі попередники, крім Леоніда Кучми, поводять себе безвідповідально і відкладають на завтра перехід від солідарної пенсійної системи, яка є банкрутом, про це у нас теж є окреме відео, до накопичувальної. Видатки на її утримання щороку зростають, як і частка, яку треба дофінансовувати з бюджету нашими податками, коштом інших галузей, зокрема й освіти. Якщо керманичі країни постійно декларують, що діти та їх майбутнє – це пріоритет, то вони мають поміняти принципи фінансування. І для цього почати робити реформи, які за межами освітньої сфери. Щоб освіта дійсно стала пріоритетом, необхідно
гарантувати захищеність освітнього бюджету навіть в умовах воєнного стану, як це передбачено статтею 78 Закону України про освіту. Перерозподілити видатки, йти на інший непопулярний крок, закривати малокомплектні школи, замість чого пускати шкільні автобуси, які будуть збирати дітей із кількох сіл і селищ і відвозити в одну школу, яка матиме вчителів з усіх предметів та належну матеріальну базу для навчання. Забезпечити зростання оплати праці вчителів не нижче рівня середньої по економіці, закріпивши це у бюджетному плануванні. Так рекомендує Організація економічного співробітництва та розвитку. Планувати на 3-5 років наперед. Освітній бюджет має мати довгострокову логіку, а не лише річний цикл виживання. Прив'язати підвищення фінансування до результатів і метрик ПІЗа, як це роблять у країнах Організації економічного співробітництва та розвитку. У Фінляндії, Швеції та Канаді витрати на освіту захищені законом як пріоритетні статті бюджету, які не можуть бути зменшені без спеціальної парламентської процедури. У Південній Кореї ще із 1990-х років запровадили індексацію зарплат освітянам на рівні інфляції плюс індикатори розвитку економіки. Реформа стала основою для високого статусу професії та стабільного набору кадрів. Щоб зупинити масовий відтік вчителів зі школи, залучати кваліфікованих і вмотивованих спеціалістів, які пройдуть жорсткий відбір при вступі на педагогічні спеціальності в університетах, треба бодай підняти рівень зарплат освітян спочатку до середньої зарплати по країні, а потім зробити її вище на 20%. Українські вчителі щороку витрачають сотні годин на заповнення паперової та електронної звітності, дублювання документації та нескінченні перевірки. Замість того, щоб зосередитись на підготовці до уроків, спілкуванні з учнями та професійному розвитку, вчитель змушений працювати на папір, а не на дитину. За результатами опитування громадської організації «Освіторія», понад 70% вчителів вважають бюрократію одним із головних чинників емоційного вигорання. Близько 40% опитаних кажуть, що витрачають щонайменше 1, а то й 2 години щодня на оформлення звітів, планів, аналізів, які дублюються в електронному та паперовому виглядах. За звітом SEDOS, вчителі часто виконують нерегламентовані функції, оформлюють плани, таблиці, аналізи, інструктажі, проводять перевірки техніки безпеки, заповнюють внутрішні звіти закладу. Усе це не входить до оплачуваної частини навантаження, але є частиною щоденної рутини. У країнах Організації економічного співробітництва та розвитку, наприклад, у Фінляндії, Естонії, Канаді, педагоги мають право на автономію. Вони витрачають менше часу на звітність і більше на методичну роботу, взаємодію з учнями, колегами, батьками. За даними 2018 року, у середньому вчитель витрачає на адміністративні завдання менше, ніж 5% часу. Тоді як в Україні ця частка може сягати від 25 до 30%. Що необхідно зробити? Виключити дублювання паперової та електронної документації. Усі щоденники, журнали, плани мають бути лише в одному, цифровому форматі, як в Естонії чи Польщі. Скоротити кількість перевірок і внутрішніх звітів, залишивши лише ключові освітні показники, як у країнах Балтії. Створити чіткий перелік функціональних обов'язків вчителя, закріплений наказом Міністерства освіти і науки без розмитих вимог. Делегувати частину адміністративної роботи асистентам чи спеціальним менеджерам, як це запроваджено у Великій Британії та Нідерландах. Поки вчитель буде змушений захищати плани та писати десятки звітів, реального фокусу на якості освіти не буде. Звільнення педагога від зайвої бюрократії – це один із найшвидших і найефективніших способів підвищити якість навчального процесу без додаткових витрат. Освіта – це не витрати, а довгострокова інвестиція. Кожна гривня, вкладена у вчителя, повертається у вигляді грамотного виборця, інноваційного підприємця, відповідального громадянина. Навпаки, кожна зекономлена на школі копійка сьогодні
означає втрату на десятиліття вперед. Україна не зможе побудувати конкурентну економіку, демократичну державу та сильне громадянське суспільство, якщо вчитель залишатиметься бідним, перевантаженим і знеціненим. Адже саме школа формує те, якою буде країна, її інтелект, критичне мислення, здатність відрізняти правду від маніпуляції. Сьогоднішній стан системи освіти вимагає не просто косметичних змін, а системних рішень на рівні державної політики, підняття зарплат, зменшення бюрократії, цифровізація, підтримка молодих педагогів і повернення престижу професії. Це не розкіш, а мінімум для порятунку галузі. І якщо ми не хочемо, щоб нашими дітьми керували популісти, диктатори чи проросійські реваншисти, ми зобов'язані вкладати у вчителів. Саме вони – перша лінія оборони країни у війні за свідомість і гідність. Держава, яка інвестує у вчителя, інвестує у сильне, освічене, самостійне суспільство із високим рівнем добробуту. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, що іще треба зробити для покращення якості освіти у школі і чи згодні з нашими пропозиціями більше витрачати на освіту дітей, ніж на пенсії. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії НЕД. НЕД може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.